Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось в Україні минає уже 84-й тиждень Великої війни, яку російський окупант приніс на мирну українську землю. Знов у вогні мирні міста і села України по всій території нашої батьківщини – Київ і Дрогобич на Львівщині, Львів і Черкаси, Одеса і Харків. Знову росіяни намагаються знищити нашу інфраструктуру, яка забезпечує життя мирних людей. Багато хто у світі починає уже руками розводити, кажучи, що ця війна, мабуть, надовго. Але ми знаємо в Україні, що ми з вами сьогодні живі, наша держава по сьогодні існує не завдяки якимось людським лише зусиллям і людській логіці, часто навіть всупереч їй. В дивний спосіб ми, українці, відчуваємо, що ми боремося не тільки нашими власними зусиллями, але силою Божою. Та боротьба, яку веде сьогодні Україна, це є боротьба Давида з Голіатом в ім'я перемоги добра над злом. Ми відчуваємо, що всі інші людські засоби, які ми отримуємо як міжнародну допомогу, є лише інструментом, засобом в тій боротьбі. Але перемога буде тільки силою Божою. Тому навіть коли весь світ нам каже готуватися до затяжної війни, ми знаємо, що Україна переможе завдяки особливій благодаті, якою ми з вами є сильні. Ми кажемо сьогодні, завдяки силі Божій Україна стоїть. Завдяки силі нашого Бога і Спасителя Україна бореться. Завдяки силі благодаті Духа Святого Україна молиться. Папа Франциск написав Блаженнішому Святославові листа. Це сталося після синоду єпископів Української греко-католицької церкви, який відбувся в Римі з 3 по 13 вересня. Святіший Отець подякував єпископам за взаємне слухання і щирий діалог під час спільної зустрічі, яка відбулася 6 вересня в Ватикані, і запевнив, що молиться за мир для України. Текст листа є на сайті Української греко-католицької церкви. У Зарваниці відбулося 15-те всеукраїнське військове паломництво. Його організував департамент військового капеланства Патріаршої Курії Української греко-католицької церкви для військовослужбовців, членів їх родин і родин полеглих героїв. Після урочистого відкриття паломництва в соборі Зарваницької Матері Божої відбулася божественна літургія та панахида за упокій всіх полеглих захисників України, яку очолив владика Михаїл Колтун у співслужінні з військовими капеланами. Сили протиповітряної оборони під час нічної атаки збили 27 дронів «Шахід», повідомили в повітряних силах. Загалом армія Росії випустила цієї ночі по Україні 30 ударних дронів і балістичну ракету «Іскандер» у напрямку Кривого Рогу. У Львові тоді внаслідок атаки дронами зайнявся промисловий склад з гуманітарною допомогою «Карітас Спес». З-під завалів дістали жінку та чоловіка, а ще тіло охоронця складу. 18 вересня в Патріаршому домі у Львові розпочалася обов'язкова сертифікована програма для духовенства Української греко-католицької церкви «Зцілення ран війни». Триденний курс для душпастирів відбувається за фінансової підтримки Канадського посольства та Канадського фонду для місцевих ініціатив і складається з трьох напрямів – психічне здоров'я, душпастерство та богослов'я. Організатором програми «Зцілення ран війни» для духовенства є комісія УГКЦ у справах душпастерства охорони здоров'я. У першому курсі активно взяли участь душпастирі переважно зі східних і південних регіонів України, а також з інших єпархій УГКЦ. По закінченню курсу всі учасники пройдуть тестування і отримують відповідні сертифікати. Уночі Росія завдала масованого ракетного удару по Україні. В Києві та на його околицях сили протиповітряної оборони знищили близько 20 цілей. В результаті падіння уламків в Дарницькому районі виникла пожежа на СТО, а в Солом'янському, Шевченківському районах є руйнування. Постраждали 7 людей, серед них дитина, повідомив міський голова Кличко. На Київщині внаслідок падіння уламків постраждали 2 людини. У Херсоні російські війська влучили в гуртожиток. 3 людей загинули, 4 шпиталізовані з різними ступенями тяжкості. Ще одній жінці надали меддопомогу на місці. У Черкасах внаслідок ракетних ударів по будівлі готелю травмовані понад 10 людей. Ще 10 людей евакуювали, з-під завалів врятували 1 людину, повідомив очільник МВС Клименко. Російські війська завдали 3 ракетних ударів по Другобичу на Львівщині. 2 вдарили по промисловому об'єкту, там зайнявся цех та зруйнована будівля складу. Ще 1 ракета влучила в приватний склад, у 2 випадках пожежі та без постраждалих.
У Харкові в результаті атаки зруйнована складська будівля, шпиталізовані дві людини, повідомив міський голова Терехов. Також влучання є на Рівненщині та Хмельниччині. Там працювали сили протиповітряної оборони, повідомили в обласних військових адміністраціях. Інформації щодо постраждалих немає. Папа засудив атаки на цивільні об'єкти після знищення складу Caritas Spes у Львові. Це сталося наступного дня після того, як росіяни атакували Львів дронами і знищили склад гуманітарної допомоги. Нагадаю, що внаслідок атаки у Львові було знищено понад 15 фур гуманітарної допомоги, яка мала найближчим часом вирушити на схід України. За словами єпископа Едварда Кави, там був зимовий одяг та взуття, харчові продукти, а також генератори, які мали допомогти людям протриматися у важкий зимовий період. В цих днях у Греції, в місті Афіни, відбулася дуже важлива, унікальна подія в житті східних католицьких єпископів Європи. З нагоди століття Візантійського католицького екзархату в Афінах і теж 25-ліття української парафії в Афінах сюди з'їхалися усі східні єпископи Європи, Візантійського обряду, а також Халдейської церкви, церкви Маронітської, церкви Силомарабарської, церкви Вірменської. Східні католицькі єпископи Європи роздумували над тим, як сьогодні в сучасному світі церква повинна підтримувати, захищати, надихати християнську родину, зокрема священичу сім'ю. Але так само в центрі уваги католицьких єпископів Європи був біль України. Ми подякували нашим владикам з усіх країн Європи, зокрема єпископам Румунської церкви, єпископам греко-католицьким із Словаччини, із Угорщини, із інших країн Європи за велику солідарність з нашими людьми. І ми відчули відчуття, запевнення, допомоги теж і на майбутнє. Теж цього тижня відбулася дуже важлива подія на рівні Організації Об'єднаних Націй. Секретар Держави Ватикан для стосунків із державами, властиво міністр закордонних справ Ватикану, архієпископ Пол Галагір виступив на засіданні Ради безпеки ООН. І там чітко і ясно заявив позицію Святого Престолу щодо війни в Україні. Ми відчули чіткі слова підтримки Святішого Отця і Апостольської столиці Україні. Її територіальній цілісності, запевнення, що Апостольська столиця і вся Вселенська церква і надалі буде підтримувати Україну у її нелегкій боротьбі, шануючи наші кордони, які є міжнародно визнані, шануючи усі принципи і засади міжнародного права. І сьогодні з уст і з сердець мільйонів українців лунає вдячність до католицьких єпископів Європи і цілого світу, латинського і різних східних обрядів, і теж до Святішого Отця і Апостольської столиці вдячність за солідарність і підтримку. І ми вкотре відчуваємо, що з нами Бог не силою людською чи логікою людини ми переможемо. Наша перемога буде перемогою Божою. Ми сьогодні просимо, Боже, благослови Україну твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!